Дефлю Сільверстронг. Потужна дія наносрібла. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежиттю. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Доброго ранку. Доброго ранку. Як справи? Бачу, що не дуже. Ви втомилися з дороги. Не буду вас затримувати. До побачення. До побачення. Тато вдома. Ти приїхав! Приїхав і сьогодні не піду на роботу. Будемо цілий день разом вдома. І подивимося мультики? І подивимось мультики, і пограємося. О, Юра! Як ти взагалі? Може, потрібна відпустка? Побудеш вдома з Богданчиком? Няня допомагає у робочий час, і нормально. А ввечері весь час ми із сином. Коли збирались на консиліум, обговорювали ситуацію люди. Хіміотерапія не дасть результат, на жаль. Єдина надія на пересадку кісткового мозку. Мені неприємно, що ти мене обдурюєш. Чому ти вирішила, що я тебе обдурюю? Я був на роботі, на чергуванні. А жіноча помада на одязі звідки? Хтось із врятованих із вдячністю обтерся губами? Тобто тепер ти перевіряєш мій одяг. А що далі? Ти будеш лазити в мій телефон і перевіряти всі чати? Припини, ти прекрасно знаєш, що я ніколи цього не робила і робити не буду. Ти міг одразу сказати правду, що збираєшся відсвяткувати з друзями. Не проблема, що ти не святкував вдома, проблема в тому, що ти кажеш неправду. Так, друзі вирішили зробити мені сюрприз. Вечірку за містом. Але ти все одно не поїхала. Ти ніколи не можеш відпуститись з роботи, коли в мене вільний час. Дивись, я замовила торт у кондитерській. Я хотіла зробити сюрприз після роботи. Щось я не побачив цього торта, коли прийшов додому. Все як завжди. Порожній холодильник, холодна кухня і втомлена після роботи дружина. Знаєш, мені теж багато чого не подобається в наших стосунках, але люди просто повинні розмовляти і вирішувати якось свої проблеми. У мене вже голова болить від цих розмов. А знаєш, іди краще на роботу, тобі вже дзвонять. Напевно, ти вже запізнюєшся. Алло. Привіт. Як настрій? Нормально. Ти щось хотів? Я ні. А от наше начальство дуже хоче нас з тобою бачити терміново. Тож збирайся і приїжджай. Алло. Є важлива розмова. Про люту. Нічого не кажи, просто послухай. У Люди лейкоз. Потрібен донор кісткового мозку. Але як? Чому? Я не знаю, як і чому. Вона зараз у лікарні. Стан складний. На дитину. Син зі мною. Тут твоя допомога точно не потрібна. Але з пошуком донора я не впораюсь. Благаю. Відключи всі свої зв'язки і контакти, особливо за кордоном. Я подумаю, що можна зробити, і обов'язково тобі перезвоню. Дякую, що повідомив. Бувай.
Юрій Назарович, надійшла пацієнтка. Складна ситуація, подивитись. Так, звичайно. Її скерували із райцентру на примусову стимуляцію пологів. У висновку сказано, що вагітність завмерла. Який тиждень? 36-й. Але вона категорично відмовляється від стимуляції. Каже, я не дозволю вбити мою дитину, дитина жива. Якщо є скерування, напевно, є висновку ЗД? Так. У висновку сказано, що дитина завмерла. Ми вже вели її всі заспокійливі, але вона на емоціях, у стресі. А що з аналізом? Кров і сеча вже у лабораторії. Чекаємо результати. Доброго ранку. Доброго ранку. Оксана Васильівна, вас вже чекають дві пацієнтки, обидві за записом. Плюс на ОСД ургентна на черзі. У мене ж не було на ранок запису. Це пацієнтка Михайла Івановича. Він попросив скоровувати до вас, поки його немає. Так, правильно. Біжу переодягатися і буду всіх приймати. Була дуже велика крововтрата. І Блонда до мене відправила француза за донорською кров'ю. Я в холодильник, а він взагалі не холодить. Температура, як у кімнаті. І вливати таку кров – це дуже високі ризики. Тому весь наш запас донорської крові – мінус. Ну, запаси крові ми поповнимо. Головне – розібратися з причиною, чому він вийшов з ладу. Ви ж його ремонтували? Ремонтували. Майстер приїздив, щось там міняв, колупався довго. Я не знаю точно, що він робив, я ж не експерт з холодильників. Але я точно знаю, що якби не кров француза, то квадро б не доїхали живою до обласного госпіталя. Все обладнання для відділення трансфузіології вже замовлене, оплачене і їде сюди, до Києва. Центрифуги, апарати для відбору тромбоцитів, аналізатори на визначення ВІЛ, гепатитів, групи крові, електронні мікроскопи, а також про всяк випадок камери Горяєва, ну, раптом зі світлом буде повний треш. Добре. Знаю, що Тимофій Васильович тримався це на повному контролі, але зараз він у від'їзді, а відкриття зовсім скоро. Дзвонили партнери, цікавились, чи ми готові. Ну, чекаємо, коли надійде обладнання. Зі своєї сторони, я повністю виконав те, про що ми домовлялися з Тимофієм Васильовичем, організував поставку. Тому, якщо потрібна буде ще якась допомога, я з радістю допоможу. Алло. Богдане Петровичу, маєте хвилинку, я коротко. Я слухаю. Обидва холодильники, що прибули із першою партією обладнання, повністю вийшли із ладу. І це мало не коштувало життя людини, яка для мене дуже важлива. Навіть якщо б я про неї не знав, це не має значення. Нам привезли браковані, вживані холодильники. А за документами і за розміром оплати, вони були представлені як мені. Ти впевнений, що це саме так? Впевнений на всі 100. Я буду жорстко з цим розбиратись, коли повернусь до Києва. Марта Володимирівна, зайдіть до мене. Є питання до вас, як до директора фонду. Олег, мене Богдан Петрович викликає. Якісь питання щодо фонду? Ти не в курсі, що там таке? Не в курсі, мене ніхто не викликав. Мало які питання можуть бути до тебе, як до директора. Я сподіваюся, що це не стосується проблеми з обладнанням. А це ти навмисно? Щоб мене позлити, щоб чергово сказати, що ти мені не довіряєш, так? Нічого, я просто з тобою ділюся своїми думками і емоціями. Всі твої думки і емоції про мене чомусь негативні. Вагітність у мене перша. Дуже бажана. Я спочатку нікуди не їхала. Була в Україні. Але тут обстріли. Родичі кажуть, їдь за кордон. Поїхала. Але я не можу там. Хотіла додому. Плакала багато. Може, тому дитина й стала менше рухатись.
потім взагалі перестала. Я тільки позавчора повернулась і одразу до лікаря. А там кажуть, дитина завмерла. Я не чую серцебиття, на жаль. Але я знаю, що моя дитина жива. Якщо провести стимуляцію, які шанси? Примусова стимуляція – це введення гормону окситоцину у значно вищих дозах, ніж зазвичай під час пологів. Призначається, коли є 100% впевненість, що плід завмер. Я вас благаю. Зробіть кесарі фростен. Врятуйте мою дитину. Але ж є висновок УЗД, що плід завмер. Ви би бачили той кабінет УЗД у нас в поліклініці. Апарат старий. Лікарка одна на всіх пацієнтів. А раптом вона помилилась. Я на обліку у Михайла Івановича. Він казав, що я маю народити між 38-м і 40-м тижнем. Вже пішов 41-й тиждень. Ну, жодних суттєвих проблем я не бачу. Але рівень навколоплідних вод менший за норму. Вашому малюку час народжуватись. Але у мене поки жодних ознак. Перейми ніяк не почнуться. Я вже до вас приїхала, бо розумію, що переходжувати це не дуже добре. Неможливо, доведеться стимулювати пологи, якщо вони не почнуться у найближчі декілька днів природним шляхом. А поки ми можемо покласти вас у стаціонар, поспостерігати. Оксана Васильівна, можете підійти в оглядову? Там Юрій Назарович з пацієнткою, треба зробити УЗД. Добре, зараз підійду. А, Вікторія Павлівна, а ви поки могли б розташувати пацієнтку у палаті? Добре. Ну, ходімо. Ну, що там? Що ви бачите? Виражена у руху, що зазвичай відповідає зазначеному терміну вагітності, немає. Ви зачекайте. Здається, дитина поворухнула пальчиком. Пальчиком? Так. І знову руху немає. Оксана Остерівна, а що з поповиною? Є пульсація? Пульсація є, мінімальна, але є. Тобто надія є? Розташовуйтесь, відпочивайте, а потім я до вас зайду. Привіт, мам. Так, вже в лікарні. Сама в палаті. Та нормально все. Ні, не народжую ще. Мам, не треба купувати квитки, ще невідомо, коли я народжу. Я знаю, що переходжувати – це погано для дитини, тому приїхала в лікарню. Ну все, давай, потім ще поговоримо. Звичайно, лікар у районній поліклініці міг помилитися. Але ж ви теж зараз не бачите жодного руху. Плід вирушив пальчиком. Ми ж з вами чудово розуміємо, що це не є показником норми в даній ситуації. Ну, але однозначно вважати плід завмерлим за таких умов теж неправильно. Примусова стимуляція просто не дасть дитині жодного шансу. Якщо дитина справді жива. Але ж тоді чому вона зовсім не рухається? Ну, плід у такому положенні, що ми не бачимо, чи є обвиття. Припустимо, вона і справді є. Подвійна або, можливо, навіть потрійна. То у дитини просто немає можливості рухатись. І плюс гіпоксія від обвиття. Пацієнтка просить зробити кесарів фростен. Але це ж не за протоколом. Не за протоколом, якщо ми переконані у тому, що плід завмер. А якщо є хоча б один шанс, що дитина жива. Ось результати аналізів пацієнтки, яку скерували на примусову стимуляцію. Так. Анемія, звільнена 6/30, збільшення лейкоцитів 11/12, УСЧ, збільшення лейкоцитів бактерій. Теоретично все це підтверджує гіпоксію плода. Будемо касирити. Підійте асистенту. Так. Привіт. Ну,
Що каже начальство? Що за термінове питання? Поки не знаю. Начальство свого начальства, там якась нарада. А ти як? Щось виглядаєш не дуже весело. Ну, Буренок був невеселий. Оксана з претензіями. Я ж тобі казав, вона завжди знає, коли я обнурюю. Тільки не кажи, що ти шкодуєш, що ми відсвяткували твою дню. Не шкодую, але просто задовбали ці концерти вдома. А ось куди. Добре, що відразу удвох. Ну, ви ж нас разом викликали. Я подзвонив Денису. Ваші контракти закінчуються наступного тижня. Продовжувати їх ми не будемо. Чому? Вас днями зупиняла патрульна поліція за містом? Не пам'ятаю. Мені переслали протоколи і фотофіксацію. Зупиняли дорогою із Києва і до Києва. Службове авто, робочий час. І ви з великим перевищенням швидкості не реагуєте на знаки і на поліцію. Була екстрена ситуація, ми поспішали. Дівчата зачекались? Які дівчата? Так я в курсі, що ви їздили святкувати день народження. Немає сенсу довго обговорювати, бо це вже не перше і не десяте звернення патрульної поліції щодо вас. ДСНС має запобігати аварійним ситуаціям, не створювати їх. А ви ж як два брата-акробата, завжди вляпаєтесь в якісь історії. Але ж працюємо, ми нормально. А у вас два дні закрити справи і забрати свої документи. Удачі. Потрійне вбиття пуповиною. Тому дитина й не рухалася. Тому й була гіпоксія. Жива. Дихає. Четвірка забор. Забираю на виходження. Якби ви почали стимулювати, дитина б загинула. Дякую, Оксана Васильовна. Що переконала мене? Я вірю в жіночу інтуїцію. Хоч це ніяк не пов'язано з доказовою медициною. Тоді зробимо ревізію порожнини матки і будемо шити. Рекрутинг – це найкращий варіант. Ти сам обираєш, де служити, яка посада, який рід військ. Мій знайомий командир батальйону давно кликав до себе, тож я туди, водієм на івак. Тут мене все одно, а вдома ніхто не чекає. Ну, а ти? Що будеш робити? Чесно? Я б теж звалив кудись подалі. Задовбався від цих постійних розмов з Оксаною. Хочеться прийти додому і відпочивати. Хочеться, щоб мене зустрічали з посмішкою. Щоб на кухні пахло їжею, щоб діти бігали, кричали, тато прийшов. Хіба я багато хочу? То що? Поїдемо разом служити? Знаєш, нам з Оксаною пауза буде тільки на користь. Або вона зрозуміє, що любить мене і захоче щось міняти, і буде вибирати мене, а не свою роботу, або все нарешті закінчиться. Тоді зараз не пишу астрологу. І до Роловича не пиши, і до косметолога не забудь ходити. Ти часом досить токсичний, знаєш про це? А що ти ці бабські штучки розводиш? Не хіба тобі астролог? Астролог – це позивний командира, який має взяти нас на службу. Тепер зрозумів? А, ну так би відразу і сказав. Ну так би відразу і дослухав уважно. Може, Оксана правильно на тебе ображається, якщо ти з нею і вдома так спілкуєшся? О, зараз сам поїдеш служити, без мене. Ось, ось. Емоційні маніпуляції. Я тобі говорив. А тепер погрози. Діста. Давай, дзвони своєму астрологу. Ну, хай готують два місця. Пацієнтка після операції
Ви не будете проти побудете разом? Звичайно, не проти. Разом веселіше. Що з моєю дитиною? Все добре. У вас донечка. Вона жива, зараз знаходиться в дитячому відділенні. Жива. Я знала, що вона жива. Цибуля? Приймай доставку кума. За півгодини домчали по ямах з вокзалу. Гайка тепер скаже, що ходові остаточно кранти. Ну, з Гайкою ти сам розбирайся, я так розумію. Квіти ти для неї, не для мене ж приніс. До речі, як тобі? Гарний букет. Їй сподобається. Чого ти в мене питаєш? Гайку спитай. Ну, привіт. Привіт, куме. Нарешті ти до нас доїхав. То робота, то волонтерка, то ковід зловив. Літо, а тут нова хвиля. Да ти не лякайся. Вже 3 тижні після тесту. Я вже не заразний. Та я не з лякливих. Ну, ходімо, подивишся на наше обладнання. Ходім. У вашої дитини було потрійне обвиття поповини. Саме тому вона майже не рухалася і страждала на епоксію. Я так вірила, що моя дівчинка жива. Розмовляла з нею. Обіцяла, що все буде добре. Просила її, протримайся ще трішечки. Якщо тобі погано, ми скоро приїдемо в лікарню. Ти нам допоможуть. Я так вдячна, що ви нам допомогли. Врятували мою дівчинку. Ви велика молодець. Мама завжди відчуває свою дитину. Ну, відпочивайте. А як ти розмовляла зі своєю донечкою? Подумки. А часом і вголос. Я думаю, вона мене і так і чула, і розуміла. Ми ж з нею взагалі були одним цілим. Ти мене розумієш. Знаєш, я кожен день кажу подумки. Синочок, почекай ще, не народжуйся. Бо я не знаю, що мені робити. Може, тому я переходжую. Ти що, не хочеш дитину? Та ні, дуже хочу. Просто мені треба приймати рішення, коли син народиться. А я не знаю, як мені бути. Якщо хочеш, можемо про це поговорити. Я нікуди не поспішаю. Це тобі. Замість шоколадки? Це щось новеньке. Знаєш, я тут подумав, кожен день він може бути останнім для нас. Тому я більше не хочу чекати чогось, не хочу відкладати на майбутнє те, що можна зробити тут і зараз. Я теж про це постійно думаю. Після того, як астролог нам сказав про Балюка... Я знаю, я не принц на білому коні і не альфач, але ти мені дуже подобаєшся. Тому дай мені шанс. Тут і зараз. Добре. Я готова дати тобі шанс. То що, може, прогуляємось? Та ні, у мене повно роботи. Але ти можеш мені допомагати. Разом, може, впораємось до вечора, а потім прогуляємось. Ну, якщо сили залишаться. А можна тоді мені один цьомчик? Ну, як заохочення, щоб працювалось веселіше. Єнот, не торгуйся. Не хочеш, не допомагай. Там Цибуля питав, чому кабачки не политі. Ти маніпуляторка. А ти хитрун. На, тримай. Будеш мені подавати, коли скажу.
мама щодня мене вмовляє. Їдь до мене в Італію, тут безпечно. Обіцяє, що буде з дитиною допомагати, а я не хочу. То хай мама до тебе сюди приїде. Та ні, вона не приїде. Вона вже давно в Італії живе, свою квартиру тут здає. А у нас однокімнатна, нам буде тісно. Та й Джованні, чоловік мами, надовго її не відпустить. Ревнує. Може, тобі справді варто поїхати туди хоча б на перший час? Ось бачиш, і ти туди ж. І от так буквально всі. Їдь. Їдь до Італії, їдь до мами. А я не хочу. Моя сім'я, мій чоловік тут. У нього важлива робота, він заброньований, ми поруч, у нас своя квартира. А мама поїхала на заробітки, ще коли я була підлітком. Ми просто як хороші знайомі. Але моя рідна людина – це чоловік, розумієш? Розумію. Але як тільки я народжу, цей тиск з усіх боків, він же не зменшиться, він навпаки збільшиться. Тут щодня прильоти, тривоги. А я ненормальна мама, яка наражає дитину на небезпеку. Або та мама, яка дає своїй дитині можливість жити разом з двома батьками. Раніше ж люди якось жили і під час воєн, і під час природних катаклізмів. І дітей народжували, і виживали. Кожна мама сама робить вибір. І сама несе відповідальність. Я ось кожен день кажу своїй дитині: почекай, не народжуйся ще, я ще не готова. Я не знаю, як всіх переконати. Бо чоловік вже теж каже, що в Італії безпечніше. Моя мама і його обробила. Це твоє життя. Ризики є усюди. Можна розбитися в аварії дорогою за кордон. А можна вижити на нулі, як мій чоловік. Нікого не слухай. Роби, як тобі підказує твоє серце. Дякую тобі, що розумієш мене і підтримуєш. Ой, здається, живіт прихопило. Ой. Я народжую. Вітаю. Вітаю вас, хлопчик. Бульйон є? Котлети є? Галетне печиво є? Вода є. Фрате, ти що робиш? Перевіряючи все, взяв, що Оленка просила. Сказала, вона ще спить, я чекаю. Яблука забув. Печені яблука я принесла. А що? Їх пекти треба? Оленка нічого не казала. Ага, ти сам без дружини не міг в інтернеті почитати? Це відомий факт. Після народження дітей сирі фрукти не можна. А печені яблука хоч кожен день. Та що ти на мене наїхала? Дивись, скільки я всього приготував і привіз. Та я за звичкою. Я ж старша сестра. Ти взагалі як? Тебе ж був закладений ніс. Так, було таке. Користувався спреєм, що в лікарні порадили. Ну, ходімо, подивишся на свого новонародженого племінника. Де мій син? Богданчик. Не хвилюйтесь, з ним все добре. Ваш чоловік весь час приходить разом із сином. Мій чоловік? Ну, я не знаю, що у вас там в паспорті, але ж він точно батько Богданчика. Вони навіть зовні схожі. Такий чорнявий чоловік, симпатичний. Я можу подзвонити? Так, звичайно. Ось ваш телефон. Алло, Богдане Петровичу. Люда, який я радий тебе чути. Я пам'ятаю, що ми з вами розмовляли у мене вдома. І все. А тепер я тут, в лікарні. Ти втратила свідомість, тебе госпіталізували.
Я дуже радий, що ти отямилась. Я приїду до тебе. Дякую. Чекатиму. Хлопчик міцний, апетит хороший, а дівчинка слабенька. Але прогноз позитивний. Все буде добре. Михайло Іванович, рада вас чути. Вікторія Павловна, як там мої пацієнтки у стаціонарі? Все в нормі, не хвилюйтесь. Дякую. Я сьогодні вже в Києві, завтра вийду на роботу. Тоді до завтра. До побачення. Михайло Іванович дзвонив. Я так і зрозуміла. Добре, піду я працювати. Ще обхід і документи треба заповнити. Ну що, будемо ліпити? Тато, ти засмучений? Трошки. Чому? Ми ж разом вдома, усе добре. Я сподівався, що побачу Олену. Що вона вийде з окупованої території. І що ми разом з нею повернемось додому. А вона залишилась там, щоб допомогти вагітній народити. Але чому вона обрала ту вагітну жінку, а не нас? Вона ж знає, як ми її чекаємо. Доню, це називається покликання. Лікар завжди обирає пацієнта, а не власні потреби. Але ж ти вдома, а не на роботі сьогодні. Значить, лікарі не завжди думають тільки про своїх пацієнтів. Якщо чесно, я розумію вчинок Олени. Я б теж так зробив. Просто мені дуже сумно, що я тепер не знаю, коли я її побачу. І чи побачу взагалі. А ще зник Балюк, мій найкращий друг. Є надія, що він живий, але ця надія дуже маленька. Коли мені сумно, ти завжди мене обіймаєш. Тепер тобі сумно. Давай я тебе обійму. Ну тут без шансів. Тобто ви не зможете відремонтувати? Я тебе так розрекламував. Розповів усім, що в мене кум майстер на всі роки, що може будь-яку техніку оживити. Оживити можна лише те, що було від початку живим. А це від початку було у стані клінічної смерті. Тобто? Це старенький холодильник, який зновні підшаманили і видали за новий. А другий так взагалі древній. Дивно, що він доїхав до вас у робочому стані. Так, той другий і зламався практично відразу. Ми на це і сподівалися. Холодильник – це не штатив для крапельниці. Корпус, може, виглядає нормально, а начинка вже здохла. Тому цей можете юзати тільки як шафу. А для роботи доведеться купувати нові холодильники. Ну, ходімо, перевіриш все нове, що нам привезли. Ходімо. Квадро дзвонило. Каже, вже скоро буде готово до нових завдань. Лікарі кажуть, що потрібна реабілітація. Всі зовнішні шви, звичайно, вже загоїлись. Але ж після видаленої селезінки та частини пошкодженої печінки потрібен час для відновлення організму. Дозвольте допомогти. Усе обладнання перевірили. Остання поставка все в нормі, але майже все не нове. Живо не, хоч і в хорошому стані. А ті холодильники, що привезли першими, були практично аварійні, тому і вийшли з ладу. А твій кум впевнений? Він же не бачив ті холодильники в момент, коли їх привезли. Гончар і Балюк все прийняли і не виявили ніяких проблем. Кум вже 20 років техніку ремонтує, тому я йому вірю. Вибачте.
Можна? А так, звичайно. Пам'ятаєте, я питав вас про Людмилу Пишну, чи не родички ви? Ну, я ж вам сказала, я не знаю цю людину. Все ж таки, я хотів би у вас попросити біологічний матеріал для аналізу на генетичний профіль. Щоб дослідити сумісність генів та антигенів. Навіщо? У Людмили Пишної лейкоз. Потрібен донор кісткового мозку. А раптом ви справді родичка? Ви б могли стати для неї донором? Все це дуже несподівано, я про донорство не думала. Та й навряд чи ми родички з людиною, про яку я нічого ніколи не чула. Будь ласка, вам же не складно. А раптом це врятує життя. Добрий вечір, Юрій Назарович. Богданчик у дитячій кімнаті. Поспав, поїв, ми багато гуляли сьогодні. Це чудово. Ми ще трошки погуляємо після вечері. Знаєте, я думала, що Людмила Іванівна самотня. А ви така гарна пара. Так хочеться, щоб Людмила Іванівна одужала. І щоб ви були усі втрьох. Разом. Ну, я піду. До побачення. До завтра. Татко прийшов. Як ти тут? Я за тобою скучив. Чекай. Алло. Я щодо Люди. А закордонні контакти... Вже задіяв. Контакти тобі передам. Будемо шукати донора. Але є ще одна ідея. Яка? Тут, у медичному госпіталі, я зустрів одну дівчину, яка дуже подібна на Люду. На перший погляд, вона могла би бути її родичкою. Ну, Люди не має родичів, наскільки я знаю. Так, вона... мені казала. Але, можливо, є родичі, про яких вона не знає. У кожному разі треба... перевірити сумісність. Ти можеш взяти у цієї дівчини зразок на аналіз? Я вже про все домовився. Пояснив їй ситуацію. Так, на перший погляд, це дивно, але вона медик все зрозуміла. Не відмовилась. Тоді передавай мені ці зразки, я візьму зразки у Люди і будемо чекати результати тесту. Домовились. На зв'язку. Синочка, чекай. Ще один дзвіночок треба зробити. Алло, це я. Є одне прохання. Ти можеш пошукати в архівах інформацію про сім'ю Люди, Пишне. Треба знайти її родичів. Оксана Васильівна, а чого ви досі тут? Ну, робота лікаря – це ще й купа писанини, окрім прийому пацієнтів тому. А ще робота – дуже зручний спосіб ховатися від особистих проблем. Та ні. Я не ховаюся. Я все обдумала, прийняла рішення і... вже йду додому. До побачення, Марія Антонівна. До побачення, Оксана Васильівна. Алло, я вже вдома, а ти? Я вже не хочу з роботи. Ну, чекаю тебе. Скоро буду. Алло. Оксано, привіт. Як твій день? Нормально. Прийняла усіх твоїх пацієнток, якщо ти про це. Зараз от якраз іду додому. Насправді, я ще сьогодні зранку повернувся. Просто не зміг вийти на роботу.
втомився з дороги, буває. Та ні, це не фізично втомлена. Моральний стан. Олена не вийшла з групою наших. Залишилась на окупованій території. Мені дуже шкода. Я розумію, що ти зараз відчуваєш. Дякую тобі за підтримку і за допомогу. Ти також можеш завжди на мене розраховувати. Дякую. Побачимось на роботі. Угу. Можна? Так, заходьте. Не хвилюйся про Богданчика. Про нього піклується Юра Сердюк. Моя сестра сказала, що він приходить до мене разом із Богданчиком. Юра оформив всі необхідні юридичні документи. Живе у тебе, щоб Богданчик залишався у звичному для себе місці. Няня допомагає, як і раніше. Я тут надовго, так? Тобі потрібна трансплантація кісткового мозку. Тому так, це надовго. Я хочу подзвонити Юрі. Попросити, щоб він прийшов. Але я видалила його номер з телефонної книги. Думала, що ніколи не захочу його бачити. Ніколи сама йому не подзвоню. Я зараз запишу тобі його номер. Набери його. Я вдома. Я на кухні. Чекаю. Як гарно. Вечеря на столі. Так приємно. Скажи, клас, коли приходиш додому, а тебе так зустрічають. Так я й кажу, дуже приємно. Дякую. Я рада, що ти в такому настрої. Нам поговорити треба. А ми можемо провести хоча б один вечір без розмов. Просто відсвяткувати мій день народження. Денис, я втомилась. Я втомилась від цих постійних емоційних гойдалок. То у нас все чудово, то ми знову сваримось. Я приготував вечерю, я чекаю тебе вдома і... Знову я винен. Та ні в чому ти не винен. Просто я кажу тобі про те, що я відчуваю. Це мої емоції, мої переживання через наші з тобою стосунки. З ким я маю це проговорити, як не з тобою? Ці розмови мене вже так втомили. Тобі завжди щось не так. Тому я і хочу зробити паузу в наших стосунках. Паузу – це як? Мій контракт з ДСНС закінчився. І я йду служити. А ти матимеш час подумати. Бо я не хочу більше жити з постійним виносом мозку. Впевнена усмішка, а в очах водночас. Це видає в тобі велике море суму, море суму. Граєш роль, що все гаразд. Не зрозумій, ти куди? Словам на жаль, але ніякий пластир біль не замаскує, не замаскує. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Сумні їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не
пам'ятала. Нічого не кажу. Я буду помічу. Я буду тобі допомагати. Буду піклуватися про багданчика. Їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Ти одужаєш. Я тобі обіцяю, все буде добре. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.